У мене написано лекція 9.3.2. Ось яка на тому. Я не пам'ятаю. Так. Значить, перший фрагмент сьогодні. Ми завершуємо те, що ми встигли минулого разу. Це основна теорема про стійкість ітеративних мак-кодів. Ну, власне, я нагадаю. Загальна схема побудови ітеративного мак-коду. Ми знову будуємо повідомлення, яке розбивається на блоки. І потім обчислюємо стартовий вектор, що може залежати від ключа. Стискаюча функція, яка може залежати від ключа. Фінальне перетворення, яке може залежати від ключа. Тобто ми можемо внести ключ в довільне місце ітеративної схеми обчислення функції і одержати ітеративний мак-код. Ось. Відповідно, що в нас тут може виникнути? Ну, як я вже казав, для мак-кодів функція G бажано, щоб вона не була тотожною. Тобто бажано, щоб наприкінці ви щось змінювали. І трошки далі ми подивимося, чому це важливо для нас. Ось. А наразі ми можемо бачити, що в нас виникають дві різні колізії. У нас є поняття внутрішньої колізії. Це два повідомлення, що є різними, але стан гешування HT після їх обробки є однаковим. Давайте так, бо ми можемо бути різною довжиною, взагалі кажучи. А відповідно, зовнішня колізія – це колізія на виході. То якщо у вас два мак-коди співпадають. Два різних повідомлення. Але мак-код від них однаковий. Якщо у вас є зовнішня колізія, це погано. Тому що фактично, маючи ось це повідомлення і мак-код від нього, ось вам екзистенційна підробка. Тобто це інше повідомлення, мак-код від якого ви можете обчислити без знання ключа. Але якщо у вас виникає внутрішня колізія, то це жахливо як погано. Тому що в цьому випадку, якщо у вас співпадає два проміжних стани, ви можете подовжувати повідомлення на довільні хвости, і мак-коди все одно будуть співпадати. Тому що вони співпали ще ось тут. І потім, скільки ви однакових блоків не будете додавати, стани гешування також будуть однакові. Да. Ну, відповідно, є еталонна атака для побудови внутрішньої колізії, як найбільш жахливого випадка. Для нас як захисників інформації. Ось. Ну і вона виступає як генерик атак, так як атака загального виду на ітеративний мак-код. Теорема Преннеля вам Ваншота. Ну, Преннель вже зустрічався, а це людина. І оскільки він голландець, він може бути не Оуршот, а Оурсхот. Ну, тут, знову, цих голландців не зрозумієш. Отже, якщо у вас є ітеративний мак-код, то ми можемо побудувати внутрішню колізію за
певну кількість відомих повідомлень з ACMA-кодами і певну кількість обраних повідомлень із MAC, ну, певну кількість обчислень MAC-кодів на обраних повідомлень. Якщо ви пам'ятаєте, визначені стійкості, це Т, Епсилон, Q, Q штрих, Q, два штрихи і так далі. Так от, наразі ми визначаємо Q штрих і Q. Q штрих – це кількість відомих повідомлень, Q – це кількість обраних повідомлень. Отже. Внутрішня колізія для ітеративного маку будується за отаку кількість відомих повідомлень із коректними MAC-кодами. Так, Q обраних повідомлень. Так, Q у вас дорівнює або нулю, якщо функція G є біективною функцією. Це нуль, якщо що. Але ж це О велике. Або 2 в степені W мінус N повідомлень, якщо ні. Тобто ще раз. Для побудови внутрішньої колізії вам необхідна ось така кількість відомих повідомлень із їх MAC-кодами, коректними MAC-кодами, та ось така кількість обраних повідомлень, для яких MAC-код вам повинні обчислити. Ну, це певний запит до Оракула, знаєте. Це спрощена форма формулювання цієї теореми, тому що Прена, Лівана, Апшот, вони обчислили тут точні значення. Скільки тут потрібно, з константами, ймовірності успіху і все таке. Наразі нам це не так важливо, нам важливий порядок цих величин. Ну, тому велике, яке некоректно тут так писати, але ми його так пишемо. Ось. Ну і доведення напрочуд просте, насправді. Звідкіля береться ось це число? Так. У вас W — це довжина стану аж і. Тобто тут W бітів. Так, щоб одержати колізію, атакою днів народжень, маємо 2 в степені W навпіл спроб. Ну, тобто не спроб повідомлень, які треба обробити. Так, перебрати всі можливі пари. Тому все очевидно. Але фішка в тому, що якщо у вас є колізія на рівні станів кешування, це не означає, що на виході у вас буде таке саме. Ні, погано сказав. Якщо є колізія на рівні станів кешування, то буде колізія на виході. А ось навпаки – не завжди. Тобто у вас можуть бути два різні стани HT, з яких стискають, ну, фінальне перетворення, а одержують однаковий MAC-код. Може таке бути? Може. Але знов таки, якщо G є бієкцією, то у вас на виході можуть бути однакові значення, лише якщо вони однакові на вході. Тобто, якщо ЖК — це об'єкція, то зовнішня колізія автоматом означає внутрішню колізію. Маємо тут нуль. Нам не треба вже більше нічого перевіряти. Якщо у вас два MAC-коди співпали, то там стан кешування також співпало. А якщо G не є бієкцією, так, тобто W і N, скажімо, різні числа, і G там навіть просто відкидає певну кількість бітів,
але там ще щось робить. Так. То що ми маємо? У нас є Q-штрих повідомлений. Можливих пар буде CS Q-штрих по 2. Ну, приблизно Q-квадрат. А Q у нас ось таке, тобто приблизно 2 в степені 2 можливих пар. Так? Можливих значень 2 в степені n. Відповідно, маємо одне поділити на інше очікувану кількість співпадінь. Так? Повідомленнях, які ми спостерігли, щоб одержати очікувану колізію, ну, співпадінь зовнішніх буде ось така кількість. Так? І треба перевірити, які з цих співпадінь будуть насправді внутрішніми колізіями, а не колізіями функції G, до яких нам ані холодно, ані гаряче. Ну, це дуже просто робиться. Беремо довільний блок тексту, дописуємо до всіх оцих повідомлень і перевіряємо, чи буде там співпадати мак-код. Тобто, якщо в нас була внутрішня колізія, то від того, що ви додасте однакові блоки, мак-коди, ну, залишаться однаковими. Якщо це була просто зовнішня колізія, то там були два різні стани хешування. Після обробки блоку вони перейдуть в два інші різні стани хешування. І імовірність, що воно знов дадуть колізію на функції G, вона знехтувано мала. Знов таки, Пренель Іванов ще обчислювали ці імовірності і кажуть, що є поодинокі випадки, коли треба буде не один блок додати, а два. Але там вже ймовірність, що ви знайдете внутрішню колізію серед усіх зовнішніх, вона буде вже майже 100%. Так. Тобто, якщо ми маємо ось таку кількість співпадінь, то просто додаємо до всіх цих повідомлень однаковий блок випадковий. І знову перевіряємо, чи буде там співпадіння, чи ні. Ось таку кількість запитів до оракулу. Так? Тобто це вже можуть бути недовільні випадкові повідомлення, а це саме ті повідомлення, які нам потрібні. Ну, тому це інший тип ресурсу. Да? Фінальне перетворення не повинно бути тотожним, так? Якщо воно навіть біективне, це для нас не дуже добре. Треба, щоб бажано, щоб воно було не біективним. Тоді ми ще ускладнюємо, можливо, побудову наших внутрішніх колізій. Ось. Все зрозуміло, я сподіваюся. Так, ну а тепер треба чекати, поки воно висохне. Так, що я вам забув сказати? Як не дивно, нічого. Так, отже, у нас є ітеративна схема побудови мак-кодів, у нас є основна теорема про стійкість. Що нам ще потрібно? Ну, а як ви будете будувати ці мак-коди? Які у вас є ідеї, як це робити? Ну, власне, тут повинно зараз з'явитись напис «Підходи до побудови ітеративних мак-кодів». Але я так думаю, що... Здається, ви нічого не бачите. Мало що.
Ну, ви, може, і бачите, ось на камеру там дуже погано все видно. Отже, ну, напружте мозок, чи там ще щось, не знаю. Як би ви будували ітеративний макот? Як ви ж, в принципі, тільки там параметризовану? Так. Тобто будуємо як просто параметризовану гешфункцію однією з тих схем, які ми розглядали минулого тижня. Так? Mm-hmm. Цих схем є багато, вони нам всі щось дають. Чи то це буде Chain & Shift, чи то це буде схема ROX, чи там ще щось, та хоч та Haifa. Ось. Можна. Можна побудувати на основі загальної ітеративної схеми. Але цей підхід, він найменш популярний серед всіх підходів, що я зараз формулюю. Чому? Тому що насправді вже існує дуже велика кількість ітеративних криптопримітивів, які вже є готові в коробковому рішенні. Здається, так буде українською. І можна просто брати і користуватися. Тому два дуже поширених методи. Метод перший. Берете готову геш-функцію. Доброї, ітеративності, куди колізі, все таке. А ключ вписуєте у вхідне повідомлення. Куди не. І бац, маєте MAC-код. Тому що ключ секретний, а геш-функцію обираєте, ну, вже готово. Просто як виклик. Певна процедура і все. Так само. Можна користуватись не готовими геш-функціями, а блоковими шифрами, які працюють в певному режимі роботи. Це також ітеративна структура, бо ваше повідомлення розбивається на шматки і кожен шматок шифрується окремо. Ось. Ну, відповідно, я є, ну, багатенько конструкцій спеціальних режимів роботи блокових та навіть потокових шифрів. Для мене це було несподіванкою, що потокових шифрів можуть бути режими роботи. І ось, ну, але це стандарт ISO-шний. Там прописано, як перетворити потоковий шифр в MAC-код. Ось. Ну, відповідно, маємо добрий, гарний, вже реалізований криптопримітив шифр, і з нього ми одержуємо певний MAC-код. І нарешті четвертий напрям – це побудова MAC-коду на основі так званих універсальних геш-функцій. І це зовсім не те, що звичайна геш-функція. Це спеціальний клас параметризованих геш-функцій із відкритим значенням параметру. Його вигадали для Computer Science, тому що ці функції доказово мають рівномірний розподіл на виході. Відповідно, лише ось такі MAC-коди мають безумовну стійкість. Тобто можна довести, що вони є стійкими до підробок у довільній моделі обчислень за довільних обчислюваних ресурсів, які є у зловмисника. Але і з ними дуже багато засторог. Тобто вони дуже крихкі? Крихкі, так. Там чи що робиш, і воно все сипеться зі своєї стійкістю. Ось. Значить, оце ми почнемо сьогодні, оце ми будемо завтра розглядати, ось це будемо розглядати зараз, але після минутної перерви.